Привіт! Сьогодні я буду робити огляд розпакування посилки з польського інтернет-магазину Вечінянка.нет. Так виглядає сама посилка. Що ж, давайте її розпакуємо. Так вона виглядить. У даній посилці знаходяться різні чіпборди для скрапбукінгу. Зараз ми подивимось, які. Чек 83 злотих 53 гроша. Доволі непогано, якісно, красиво. Ми дивилися передики. В цілому все. Дякую за увагу.